Пане Степане, я хочу з вами поговорити про американську допомогу і про те, що відбувається там. Ну, думали, різні варіанти вони там крутили. Ну, і сьогодні з'являється інформація про те, що законопроект розділять на 4 окремі документи. Що це означає для України? Потенційно, коли може бути винесено? Президент каже, Зеленський, що вже, ну, для нас стоїть питання руба і вже, ну, ми не обираємо там, чи ми хочемо кредит, чи ми хочемо не кредит, вже ухваліть якесь рішення. Які перспективи? Неясні. Справа в тому, що республіканці, попри зустріч Майка Джонсона в п'ятницю з Трампом на його курорті, і якби підтримку Майка Джонсона Трампом в публічному просторі, не знайшли поки що рішення, яке дозволило би узгодити цей законопроект. Наскільки мені відомо, у понеділок президент Байден проговорив по телефону із лідерами Конгресу, де він наполягав на те, щоб нижня палата Конгресу, палата представників, проголосувала саме за закон, законопроект, який був прийнятий Сенатом, 70 голосів. Тоді, після голосування, він не потребує внесення поправок, він стабільний достатньо, і це максимально швидкий закон, який президент Байден підпише вже вечором. Відповідь на це Майк Джонсон в неділю і понеділок туманно почав говорити про те, що вони думають прийняти закон підтримку Ізраїлю. І це відомий закон, який свій час вже голосувався в Нижній палаті представників на 4,3 мільярди доларів, і тоді демократи не погодилися і провалили цей законопроект. Висунення його зараз цілком можливо, тому що я слухав Майка Джонсона, він сказав, що ми попробуємо ще раз проголосувати. Це означає, що, скоріше за все, буде висунути цей самий закон. Буде голосуватися першим, і Майк Джонсон заявив, що над цим працюють послідовно весь останній час, і, можливо, до п'ятниці вдасться проголосувати. Проблема в чому? Двох речах важливих. Перше, те, що ці законопроекти голосуватися окремо. У них може бути внесена велика кількість поправок, змін, і це буде вимагати виділення 72 години практично по регламенту Палати представників для голосування на цей законопроект. Це означає, що до України цей законопроект цього тижня може і не дійти навіть. Друга проблема полягає в тому, що цей законопроект знову піде в Сенат, де теж можливі різні супротиви, особливо які буде стосуватися без українського білля, так би мовити. Тому мені здається, що Трамп і Майк Джонсон роблять все, щоб це не було проголосовано і покласти цю відповідальність на президента Байдена за те, що він не справляється з ситуацією, тому що зараз республіканці все частіше починають критикувати діючого президента за те, що він нерішуче підтримує Ізраїль, особливо тоді, коли Байден починає говорити про необхідність деескалувати ситуацію і не допустити удару у відповідь Ізраїля по Ірану. В зв'язку з цим говорити про якусь реальність неможливо, крім одного випадку, що Майка Джонсона зараз дотиснуть, такий процес відбувається. В Штатах знаходиться прем'єр-міністр, хоча по іншій проблемі, Шмигаль. Він зустрічається зараз із представниками Демократичної партії і політиками Америки. Можливо, мова йде також про те, що 90 конгресменів, республіканців, демократів, які написали листа Майку Джонсону, необхідності винести законопроект на 95 мільярдів, де включені всі 4 позиції, 4, які будуть Майком Джонсоном розділені, може бути проголосовані. Тому думаю, що зараз немає взагалі жодної ясності, і ми не вийшли, власне, Америка не вийшла з цієї інтриги, з цього такого от якогось закулісного вирішення цієї проблеми, коли на питання, коли будуть прийняті рішення по Ізраїлю, Україні, і Україні немає жодних відповідей, крім слів. І ці слова, на великий жаль,
вони не є оптимістичні. Нещодавно крупна американська газета надрукувала велику статтю, де звинувачує одночасно Трампа і Байдена в тому, що саме вони граються Україною, і саме їх політика, незалежно від того, що обидва по-різному дивляться на ці події, а вона привела до того, що Україна сьогодні відступає, не маючи американської зброї. І президент вчора в серцях сказав, що ми не захистили Трипільську ТЕС, тому що було у нас ноль ракет. Це говорить про не просто критичну ситуацію, це говорить про те, що американська політика готова жертвувати Україною. Вона не готова жертвувати Ізраїлем, тому що Америка і її союзники фактично внесли серйозний вклад в знищення ракетно-дронової атаки на Ізраїль, яка була досить масштабною. Це була найбільша атака за всі аналізовані часи. І з другого боку, Америка нічого не робить для України. Вона розуміє, що Україна не просто відступає, Україна втрачає потенціал, стратегічний потенціал для оборони. І ні президент Байден, ні кандидат президента Трамп не реагують на це, навпаки, вони намагаються всіляко загальмувати цей процес. Виглядає так це таким чином. Попри все те, що вчора от я слухав виступи представників Білого Дому, Кірбі, інших, а вони говорили про те, що ми нічого не можемо зробити, Конгрес не дає гроші. Пане Степане, ну от буквально зараз редактори підкидують інформацію, з'явилися просто зараз буквально Палата представників може проголосувати за пакет допомоги Україні у п'ятницю. Зокрема, речник Палати представників США Майк Джонсон припустив, що законопроект про допомогу можуть винести на голосування 19 квітня, це п'ятниця, про це повідомляє телеканал CNN. Ну і за словами Джонсона, конгресмени повинні мати 72 години на ознайомлення з текстом законопроекту. Якщо текст буде оприлюднено у вівторок, це може означати, що Палата розгляне законопроекти у п'ятницю. Вівторок сьогодні, тому будемо чекати більше інформації. Пишуть, що новина доповнюється, очевидно, є ще якісь деталі, поки що не опубліковані, але ми будемо стежити. Пане Степане, я вас хочу запитати, знаєте, про це, ну не те, що розфокусування уваги, але, зокрема, всі ці події відбуваються на тлі того, от і президент каже про те, що у нас було нуль ракет, тому ми не змогли захистити цю Трипільську ТЕС, але це відбувається на тлі того, як захистили Ізраїль від іранської атаки, зокрема, як це зробили їхні союзники. Штати, ясно, з якими вони мають особливий оцей статус позанатівського союзника, французи, саудити, як спрацювали, ну, величезна кількість повітряних цілей не долетіла навіть, ну, до повітряного простору Ізраїлю, була збита над третіми країнами. Чи варто порівнювати, в принципі, ці історії, які ми мусимо зробити висновки із цієї іранської атаки? Варто, більше того, з натиском на Україну. Знаєте, давайте зробимо фундаментальний висновок, який витікає із позиції Білого Дому. Не здається вам, що ця спроба продемонструвати відданість союзництву з Ізраїлем і практично відмовитися від підтримки України, говорячи про те, що це різні загрози, вона сильно мотивує Іран. Чому? Росія – ядерна держава, і Штати, Білий Дім, Саліван, Бернс переконують Байдена про те, що ядерна держава неконтрольована, вона може будь-який час використати ядерну зброю, і це предтеча ядерної війни, яку ми не зможемо зупинити. Це Третя світова війна з ядерним компонентом. А от Ірану ядерної зброї немає, тому ми можемо скільки завгодно з ним воювати. В реальності це мотивує Іран мати таку ядерну зброю. У нього тисячі центрифуг, у нього... Вони проводять розробки роками, Моссад там їх шукає. Американські експерти, близькі до ядерних програм, розповідають, що залишилося місяць-два тижні для того, щоб вони могли використати ядерну зброю. Я думаю, що ситуація набагато гірша, бо Іран не наважив себе нанести настільки масовий удар, в тому числі і по воєнній базі, де знаходяться носії ядерної зброї, де знаходяться запаси ядерних ракет ізраїльських, де знаходиться недалеко ядерний реактор. Тощо, саме туди впала одна із ракет балістичних пустині Нагея. Тобто я думаю, що
В Ірану цілком може бути ядерний боєприпас, і він показав, що у нього є засоби доставки на територію Ізраїлю. Це достатньо велика відстань, да? Тобто балістичні ракети можуть летіти пару хвилин, тоді як крилаті там 2 години, а шахеди летять туди 6 годин через територію інших країн. Саме завдяки тому, що Ізраїль свій час збудував шалоновані лінії оборони, і включаючи Йорданію, завдяки тому, що там були системи ППО, які збудовані, були профінансовані Ізраїлем і американцями, вдалося збити більше 70 безпілотників на території саме Йорданії. Я вже не кажу про участь в цьому, поки що не дуже чітко зрозуміло, і саудитів, не говорячи про британців, єгиптян і інших. Тому це сильний сигнал для Ірану, що Іран має стимулювати ядерну програму, добиватися ядерної зброї, тоді він стане державою, яка зможе нав'язувати повістку дня на цьому, так би мовити, континенті великому. Другий момент складний, який вимагає теж дискусії, це те, що Україна хоче стати членом НАТО, вона подавала заявку у 8-му році, вона у Вільнюсі намагалася добитися, по крайній мірі, запрошення, вона чекає на саміт ювілейний в Вашингтоні, щоб, можливо, там отримати якусь там дорожню карту чи що-небудь. І вона хоче стати членом НАТО. Вона європейська країна, вона для цього якби формує цю політику впродовж більше 20 років. Ізраїль не збирається бути членом НАТО, і він про це взагалі не говорить. Але натівські країни активно захищають його, надаючи їм не тільки зброю, але й пряму воєнну допомогу. Тобто Сполучені Штати Америки вступають у війну на стороні Ізраїлю. На стороні України не вступають. Якщо пам'ятаєте, дві свій час ракети російських залетіли на територію Польщі, і поляки не наважилися їх збити. Це симптом слабкості, це демонстрація власне того, що Захід, НАТО, США не здатні протистояти Росії. І тому витікає третій момент, що Сполучені Штати Америки і певна частина наших союзників, які підтримують цю політику, вони готові жертвувати Україну. Тому не випадково на Сполучених Штатах Америки багато дискусій про можливість розміну, так би мовити, завершення війни на території. І я думаю, що зараз спроби знайти якийсь такий компроміс, вони є спробами знайти компроміс з Путіним, вивести Путіна із-під удару за агресію. І саме в цьому плані, мені здається, направлена політика нинішньої адміністрації, яка, маючи всі можливості, у них на базах 15 тисяч абрамсів, а нам дали 31, допомогти не допомагає. Спасибі величезне вам, пане Степане, що ви доєдналися. Як завжди, рада вам в наших етерах. Дякую щиро. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках. Дякую, до зустрічі. Все одно переможемо.